по розумінню, що таке є свобода. Я хочу запросити до слова пана Євгена Сверстюка. Шановна громада, Євген Олександрович сказав багато того, що я стався. Справді, маємо таку ситуацію, коли держава зазіхає нашу свободу в усіх напрямках. На свободу поглядів, на свободу слова, на свободу інформації, на свободу зібрань. Вона закриває у нас культурні установи, освітні установи, медичні установи. Вона залазить до нас в карман, в кишеню, перепрошую. Що ж з цим можна робити? Треба пам'ятати, що влада завжди робить з нами те, що ми даємо з нами робити. Ми маємо те, на що ми заслуговуємо. Тому тільки від нашої активності, тільки від наших дій і залежить наше майбутнє, наше сьогоднішнє. І тому от, в даному випадку з TVI ми маємо допомогти нашому улюбленому каналу, єдиному вільному каналу в країні. Ми можемо закидати листами голову Нацради Манжосова, який особисто давав вказівки кабельним операторам перервати мовлення TVI з протестами. Ми маємо об'явити бойкот кабельним операторам, які нас відімкнули, і перейти до тих, хто ще транслює TVI. Ми можемо підтримати TVI фінансово, ті, хто може це зробити, просто надсилати кошти. Ми маємо опиратися цій свободі. Інакше, окрім нас, нашу свободу нікому захистити не можна. І тому я думаю, що тільки активні дії наші можуть справдити те, що багато говорилось про наше майбутнє і так далі. Тільки за рахунок наших активних дій ми зможемо змінити наше життя на більш вільне, ніж те, що ми маємо зараз. От у Харкові нас закрили канали вільні, які тут були. Що ми сьогодні маємо? Ми маємо фактично єдину газету, єдиний сайт, головне, більше немає таких засобів масової інформації, де ми могли би вільно висловлювати. Це вкрай погано. Ну і інтернет залишається безперечно, але інтернет це все ж таки мало. Треба, щоб були телеканали, газети, радіо вільні і так далі. Я нагадаю відомий вислів австрійського психолога Володимира Франкла. Він казав, що справи кепські, але вони будуть погіршуватися і далі, якщо ми не зробимо все, що в наших силах, аби їх поправити. Дякую за увагу. Дякую.